Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. На Луганщині відбудовують зруйноване житло. В Україні збільшили термін призову в армію. Кім Чен Ын просить Трампа про нову зустріч. Прес-центр штабу ООС інформує, що впродовж минулої доби ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишалася напруженою. Бойовики здійснювали обстріли поблизу населених пунктів Кримське, Золоте, Луганське, Майорськ, Шуми. Також ворог бив неподалік Південного, Павлополя, Водяного, Лебединського та Широкиного. Загалом за минулу добу окупаційні війська 24 рази порушували режим припинення вогню. Як наслідок, один військовослужбовець Об'єднаних сил загинув, ще один отримав поранення. На Луганщині за сприяння Норвезької ради у справах біженців відбудовують 29 житлових будинків, зруйнованих під час обстрілів. Про це повідомляє UA Донбас. Гроші надають управління Верховного комісаріату у справах біженців ООН та Міністерство закордонних справ Норвегії. За новими стандартами у кожному будинку закладають верхній монолітний пояс. Він обтягує будівлю, і це дає впевненість, що при повторному обстрілі вона витримає. При цьому на кожному етапі роботу перевіряє координатор проєкту. Норвезька рада разом із партнерами надають набір матеріалів, гроші на матеріали, які узгоджуються згідно з кошторисом, і гроші на робочу силу. Наголошується, що відновлювальні роботи на Луганщині планують завершити до кінця року. Загалом же на лінії розмежування збираються відновити 538 будинків різного ступеня пошкодження. Президент України Петро Порошенко збільшив термін призову на строкову військову службу у 2018 році. Про це йдеться у відповідному указі, оприлюдненому 10 вересня, передає канал 24. Як зазначається, осінній призов пошириться ще на один місяць і триватиме з жовтня по грудень. Нагадаємо, чергові призови громадян на строкову військову службу цьогоріч були визначені на квітень-травень і жовтень-листопад. Відтак, призову до війська у жовтні-грудні підлягають чоловіки віком від 20 до 27 років, які визнані придатними до строкової підготовки та не мають підстав для відстрочки або звільнення від армії. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп отримав листа від лідера Китайської Народної Демократичної Республіки Кім Чен Ына. Про це повідомила прес-секретар Білого Дому Сара Сандерс, передають факти ICTV. За її словами, це був дуже теплий і позитивний лист. Основна мета звернення полягала в тому, щоб просити та запланувати ще одну зустріч із президентом. При цьому повний зміст листа в Білому домі готові оприлюднити, якщо тільки лідер Північної Кореї надасть на це згоду. Нагадаємо, у червні Дональд Трамп і Кім Чен Ын провели зустріч на саміті в Сінгапурі. Відтак Трамп став першим президентом в історії США, який зустрівся з лідером КНДР. Після тривалих переговорів вони підписали важливий документ про денуклеаризацію Корейського півострова. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.